Усім доброго ранку, з вами Ранок з ТВ5. Давайте прокидатися і робити ваш настрій якомога крутішим, гарнішим, і щоб день був наповнений справжніми гарними емоціями. Хто знаходиться зараз у відпустці, ой, Боже, як вам зараз добре. Ну, а хто працює, не переймайтеся, зовсім скоро, я гадаю, що будете десь лежати на узбережжі Тихого океану, або Тихого Азовського моря, можливо, навіть Чорного. Так і все в ваших руках. Літо. Літо у самому розпалі, про це каже не тільки термометр, звичайно, температура, а й, в принципі, і число. Вже 9, вже майже середина пройшла, і задумайтесь, що ви встигли за цей період зробити. А якщо ви прокидаєтесь кожного ранку і дивитесь Ранок, ви все робите правильно. І зазвичай ми розпочинаємо наш ефір з нашої найкрутішої рубрики, як на мене, діти, які відповідають на дуже складні запитання. І сьогодні ми запитали в них таке. Хто крутіший все ж таки? Битва року зараз буде. Трудовик чи фізрук? Давайте дивитись. Учитель физкультуры. Почему? Потому что он не заставляет трудиться, как учитель труда. Учитель труда круче, потому что он все время делает там труд, а учитель физкультуры нас заставляет в школе бегать. А бегать это скучно, а трудиться весело. Мне кажется, физрук, потому что я люблю заниматься спортом, и я с Миланом даже в спортзале играли в баскетбол вдвоем. Получается, ты трудиться не любишь? Ну, я люблю, но опять же, я люблю и физкультуру, и труды. Учитель физкультуры, потому что он занимается спортом, а учитель труда... А учитель труда только рассказывает и не занимается спортом. Учитель труда. Почему? Потому что там можно делать любые какие-то новые штучки. Ну, например, ложки там делать из дерева, и можно делать из бумаги что-то там, влеплять можно. С этим учителем. И это все можно делать в школе, чтобы и научиться. А еще они с учителем географии, они не дружат, а с учителем по физкультуре они дружат. Все ж таки перемога за трудовиком, бо можна робити якісь нові різні штучки, а з фізруком не можна такого робити. Насправді, можливо, це просто якась помилкова думка. Я насправді так не вважаю, але нашим маленьким експертам видніше. Насправді, ми продовжуємо наш ранок, продовжуємо казати вам доброго ранку. І якщо ви вважаєте, що у вашому житті щось пішло не так, щось погано, і у вашій голові з'явилися песимістичні думки, гоніть їх геть, тому що вчені знайшли причину песимізму, і зараз вам ми про неї розкажемо. Так, і, напевно, слід просто закрити так питання про трудовика і фізрука фразою Арсена Мірзояна: «Фізрук і трудовик – два кінта на вік». Все. Не будемо більше виясняти стосунки. Отже, що там про песимізм? Я песиміст. Група, ти песиміст? Так. Ти такий завзятий. А я оптимістка взагалі, насправді, все мені подобається. Ні, я просто вірю, що все буде погано, але, зрештою, все в кінці буде чудово. Тобто краще вірити спочатку в погане. Саме про таких людей це дослідження. Американська група вчених довела, що люди схильні перебільшувати частоту проявів звичайних явищ, навіть тоді, коли в реальності явище проявляє себе краще, ніж раніше. Тобто, якщо ви думаєте, що все погано, все починає поліпшуватися, а ви все ж таки думаєте, що все досі погано. Так, і зокрема, це впливає на наше сприйняття соціальних проблем. Навіть якщо вони вирішуються, люди схильні цього не помічати, розширювати визначення проблеми і, відповідно, бачачи її прояви в явищах, які раніше сприймалися як зовсім не проблемні. Учасникам експерименту показували різнокольорові кола. Зараз ви можете бачити на екрані цей експеримент. Коли синіх і фіолетових точок було порівну, люди вважали синіми відтінки близькі до крайньої синьої частини спектра. Але в міру збільшення кількості яскраво-фіолетових точок люди починали частіше називати синіми відтінки, які раніше відносили до фіолетових.
Так, але у більш складному експерименту добровольцям навіть показували фотографії людей з нейтральним або загрозливим виразом обличчя. У міру збільшення кількості осіб з нейтральним виразом люди частіше називали їх загрозливими, так як особи, які на початку експерименту оцінювали як ті, що нічого не виражають. От зараз ви можете бачити це на екрані і, до речі, себе перевірити, чи бачите ви обличчя, що нічого не виражають, чи обличчя, які агресивні. У властивості людської психіки, яка виявилась в ході експерименту, вчені бачать причину песимізму. Навіть коли стан справ об'єктивно поліпшується, люди не помічають цього і продовжують казати, як же в мене все погано. Тому досить нити, все насправді дуже добре і варто бачити у всьому щось добре і вважати себе все ж таки не песимістом, а оптимістом. Так, ну що ж, вибір за вами, так люди всі різні. Головне все ж таки так вірити у краще. І далі у ранку продовжується знову ж таки гарний настрій, буде його дарувати вже наступна рубрика «Кіно News Kids». Давайте її подивимось. Привіт, малята! Здрастя і моя лялька Маруся розкажемо вам про мультфільм, який діти і їх батьки зможуть подивитися разом. Маруся, ти любиш пригоди? У новій частині цього яскравого фільму відомий картограф Джонатан Грін вирушає в подорож, яка приводить його до Китаю. Там його чекають неймовірні та небезпечні пригоди, в яких йому належить знову протистояти смертельній небезпеці. Один, два, три. Усі на місці. Звичайно. Куди ж ви зникнете? Це ж Тауер! Велика принцеса! Повелителька дракона! Мене звуть Джонатан Грін. Навіщо ви приїхали до Китаю? Я змінив маршрут своєї подорожі, щоб побачити вашого великого дракона. Розповісти і показати, ми зробили. Дорослі, не забувайте про своїх дітей. Дивіться мультики разом. Зустрінемося завтра. Бувайте! Так, і хто уважно дивився трейлер і розглядів у цьому старті, так, актора і зрозумів, що це Джекі Чан, безумовно, радимо до перегляду, як і ведуча, знову ж таки, кіно News Kids. До речі, в інстаграмі недавно побачив, що йшла просто знайома по вулиці у Варшаві чи у якомусь польському місті. Так, і випадково вона побачила, що стоїть хто? Джекі Чан, просто на екскурсії. Взяла, сфотографувалася, все, селфі року. Все, я не знаю, як ти в трейлері помітив Джекі Чана. Я там дивилася, шукала дракона у тій печатці дракони. Чесно кажучи, я там не помітила Джекі Чана. Я думаю, якщо я просто неуважна, це тільки мої проблеми. І коли йшла по вулиці, я, мені здається, навряд чи його помітила. Він же вже такий старенький. Як його можна впізнати? Я думаю, Джекі Чана впізнати в Варшаві набагато легше, ніж впізнати його у Китаї, скажімо так. Зірки вони ближче, ніж ви гадаєте, і зовсім скоро вони з'являться на вашому екрані, і ми про них, звичайно ж, попліткуємо. Кардашян показала, як відчайдушно боролася з хвилями.
зірка реаліті-шоу Кім Кардаш'ян, яка показала дієві вправи для пружних сідниць. Ані дня не сидить без діла. Цього разу світська левиця вирішила опанувати вейкбординг. На сторінці в Instagram зірка виклала декілька відео, на яких намагається стати на дошку. Подружжя Бекхемів романтично відсвяткувало 19-ту річницю весілля. Пара, попри постійні чутки про розлучення, разом вже протягом 19 років. З приводу такого свята подружжя вирішило влаштувати собі романтичне побачення у ресторані, звідки опублікували спільну світлину у своїх соцмережах. Також у своїх інстаграм-сторіс пара розмістила кілька фотографій страв в нереально красивому виконанні. Яскрава та зухвала. Леді Гага змінила імідж. Днями Леді Гага з'явилась на церемонії нагородження премії MTV Movie TV Awards 2018. Її шанувальники відзначили, що Леді Гага змінила імідж. Зірка підстриглася та знову пофарбувала волосся у білий колір, а також повернулася до епатажного стилю. Червоний з чорним корсет вона доповнила напівпрозорою спідницею. І від Леді Гаги переходимо до нашого з вами здоров'я і поговоримо зараз про каву. Звичайно ж, всі вважають, що каву пити, ну, небезпечно для здоров'я. І от ті, хто прокидається з чашечкою кави, до речі, ти прокидаєшся з чашечкою кави чи... Я відразу, я з вечора її собі в руку кладу, значить, ти такий прокидаєшся вже, о, і кава вже. І от якщо вам кажуть, що пити каву шкідливо, не пийте, нікого не слухайте, тому що вчені знову ж таки всіх якось обвели навколо пальця і довели, що пити каву, можливо, навіть корисно, адже ті люди, які зловживають кавою, живуть довше, ніж ті, які цього не роблять. Дуже таке дивне дослідження, але все ж таки воно є. Так, група дослідників зробила все це у штаті Мериленд, Елінойс, проаналізувавши дані здоров'я, тривалість життя і споживання кави 498 тисяч осіб з британської бази даних UK Biobank. Крім того, вчені врахували дані про наявність і відсутність генетичних варіантів, пов'язаних з метаболізмом кофеїну. Вчені встановили, що серед людей, дані про яких були занесені в базу даних, люди, що випивають від однієї до восьми чашок кави в день, через 10 років вмирали на 10-15% рідше, ніж ті, хто взагалі не пив кави. При цьому те, яку каву пили ці люди, розчинну, мелану або навіть без кофеїну, не позначалося на результатах. Так, і вчені вважають, що позитивний вплив кави на організм виявляється не через кофеїн, а з поліфенолами, які знаходяться у каві. І швидкість метаболізму кофеїну у розчинній каві чи все ж таки у натуральній, вона в принципі однакова і ніяк не впливає значно на наш організм. Дійсно, і однак, незважаючи на те, що кава, дуже багато є думок про те, що кава погано впливає на організм людей, вчені довели, що це так не є, але все ж таки дуже багато факторів, які не враховувалися під час цього дослідження. Тому, в принципі, ну, я не вважаю за потрібне довіряти результатам цього дослідження, це моя особиста думка, і все ж таки користуватися правилом, що все добре в міру. Тобто вживайте кави в міру, і тоді, в принципі, у вас все буде добре. Так, ну і вчені не були вченими, якби не сказали наприкінці, що, звичайно, є якісь похибки, які ми не врахували. Тож запитання не закрито, так? Все ж таки ще виникають думки, чи корисно вона все, чи ні. Якщо ви ще її собі не заварили, зробіть собі чай. Тим паче, що краще дивитися під рубрику Food Labs. Сангрія. Для її приготування нам знадобиться апельсин, грейпфрут, лимон, газована вода, сік виноградний і цукор. Для початку нарізаємо апельсин, лимон і грейпфрут. Потім в ємність для сангрії кладемо цукор і додаємо всі нарізані фрукти.
заливаємо їх виноградним соком. Потім додаємо газовану воду. В кінці покладіть в ємність лід і свіжу м'яту. Охолоджена сангрія готова! Ось цей фреш, який щойно було приготовано, він значно корисніший, ніж кава, тож стежте обов'язково за нашими рубриками, і ви будете не тільки підвищувати собі настрій, а ще й ваше здоров'я. А зараз саме час дізнатися, що ж там вам навіщували зірки. Ну і, звісно, ранок буде занадто прекрасний разом з музикою. Тому ми радимо, щоб цей літній ранок був у вас точно найкращим і подарував заряд бадьорості на весь день. Тому дивіться кліп, а разом з ним астрологічний прогноз. Там, де дівчат, там і хлоп'ята, вийшли із чат, цілом качати, музики багато, не буває бам-бам-бам багато, будем танцювати тут, ногами тут. Вміть в танці дівчат розум втрачати. Давай до клубу, там губки бу-бу-бу-бу-бу-бу. Будемо гойдати тут, ага. Тілами вуп-вуп, вуп-вуп, вуп. Танці та танці, а додому вранці. Пальці на майці, малювали ціло-ціло. Танці та танці, ціло-ціло ванці. Та танці, та танці. Дідзьо вже не той. Зараз все стане на свої місця, якщо показують всіх тих людей, які знаходяться разом з нами. Давайте знайомитись. Гості завітали до нашого ранкового ефіру. Звичайно ж, ви впізнали у цьому прикиді Юру Вдовцова, так? Лідер Angels, і також його помічники Тетяна та Антон. Влад. Влад? Чого Тетяна щойно називала його Антоном? Це його індійське ім'я. Просто у кожному племені є своя якась традиція. Це якесь прізвисько, так, своя традиція. Дійсно, до нас завітала волонтерська група Angels, і судячи з ваших костюмів, можна. Люди в халатах також зараз завітають до нас. Вони вже бігуть за нами. Вони вже тут. Судячи з ваших костюмів, це була нова програма для дітей. І я знаю, що ви поїхали цими вихідними на море до дітей. Я віддихати.
не відпочивати, ви поїхали розважати дітей-сиріт до дитячого табору. І розкажіть, що ви там з ними робили такого цікавого. Традиційно вже в шостий год подряд волонтерська група Angels виїжджає к дітям в оздоровительний лагерь, де діти-сироти. В цей раз було 300 дітей з Запорозької, Дніпропетровської області. І ми для них підготовили два таких сумасшедших дня, тому що в перший день у нас були творчі майстер-класи, ми робили вінки к Івана Купала, ми робили майстер-клас по рок-н-ролу, Влад проводив майстер-клас по тэквондо, я думаю, зараз більш детально розкаже про нього. Вечора у нас була дискотека, ну а воскресенье – індійський квест. Даремно я Влада назвав Антоном. Тепер ти теж можеш дізнатися. Потім проведе мені майстер-клас так по тэквондо. А розкажіть, будь ласка, Влад, 300 дітей, чи всі приймали участь, чи тільки старші, чи молодші діти? Ну, в основном всех возрастов были дети, и не так много, то есть не 300 человек прям было, но было, ну, человек 30-50 точно было. И то есть там ребята, получается, занимались со мной, я им показывал то, что могу я, и, ну, и как бы базу дал то, что можно было выучить, по крайней мере, ну, то, что было интересно, как-то надо было показать, как вообще происходит тренировочный процесс, как оно, само, что оно вообще из себя представляет. То есть поначалу это отличная возможность показать себя. Судячи з ваших нарядів, знову ж таки, квест, про який ми розпочинали говорити, він був про індійців. Так, да, у нас, виходить, було 11 індійців, які чекали дітей. У кожного була своя метка і локація. Діти повинні були знайти їх, виконати завдання і отримати заветне перо, тому що ми збирали ловець снов. И та команда, которая первая собрала все перья, получила приз. Вот Таня была на одной из станций, и я думаю, она может поделиться. Да. Ну, я расскажу конкретно за свою станцию. Это была большая рогатка. Да. И на ней нужно было, была натянута резинка. Ну, у нас вариант между деревьями. И стояли кегли, их надо было мячом сбить. Кто сбивает, соответственно, получает свое заветное перо. Так, а кеглі теж, ну, величезні? Ну, ні, ну, вот такі от. Вони поменші? Да. Добре. А якщо порівнювати минулі роки, так, які можна згадати такі квести? І чи переплюнув, ну, на ваш, знову ж таки, погляд, квест цьогорічний, те, що було раніше? В прошлому году у нас був квест «Форт Бояр», плюс у нас були ще квести піратські. «Вокруг світу» за один час ми представляли страны. Но я хочу сказать, что в каждом году есть какая-то особенность, какая-то изюминка. И то, что ребята ждали эту поездку, мы готовились полтора месяца, готовились, были яркие костюмы, интересные факты про индейцев, задания. Квест был действительно хорошего, мощного уровня, и мы его повторим уже в сентябре в городе Запорожье. Поедем в интернаты и расскажем, и покажем, кто такие индейцы и на что они способны. Как дети відреагували? Адже я знаю, що багато дітей зараз, вони знають тільки сучасних персонажів, і вони, чесно кажучи, могли переплутати ваш зовнішній вигляд з чимось іншим. І скажіть, чи вони одразу пізнали, що ви індіанці, чи були в них якісь питання? Ну, у нас в суботу, можна сказати, ми немножко їм розказали, тому що ми робили роучі із цвітної бумаги і клея, і немного розказували про індійців. Тому їх вже в суботу підготовили, а в воскресенье вже бомбанули і дали жару своїм індійським квестом. Я перепрошую, що таке роучі? Роучі – це от цей от головний убор, який состоїть із пер'їв. А, це роуч. Все, зрозумів. Тепер ми, можливо, побачимо тебе за виготовленням такого, і, можливо, коли-небудь можна буде тебе на вулицях нашого міста побачити. Ні, ну виглядає це дійсно дуже приголомшливо. Коли бачиш і яскраві такі костюми, то хочеться, звичайно ж, приймати участь. Ми повернемося дуже скоро і будемо ще багато чого розповідати про цю поїздку. Я впевнена, що ці факти, які ми вам розкажемо, точно не залишать вас байдужими. Але варто дочекатися, адже ми повернемося після коротенької рекламної паузи. Ми повертаємося і нагадуємо, що в нашій студії знаходяться гості, знову ж таки, так, волонтерська група Angels. І ми продовжуємо розповідати про їх візит і як вони розважали дітей, про їх індіанський квест, дуже крутий. А що після квесту? Ну, перемога – це зрозуміло, так? Хтось, були сльози такого обурення, коли діти ридали, якщо хтось перемагав? Ну, такого не було, хоч і перші три команди отримали приз. Це був надувний матрас, це були ракетки, це був футбольний м'яч.
Но те команды, которые не получили призы, они все равно получили много эмоций, драйва. И они сказали, мы даже не устали. Хоть было очень жарко на улице, это было в первой половине дня, и квест длился около 2 часов. Но как бы мы видели азарт, интерес, при том все индейцы были разбросаны по всему лагерю, и мы старались так, чтобы они не были рядом, и поэтому они там намотали такой именно кросс огромный, но зато получили много интересных для себя факторов и позитива. Під час проведення квесту ні один індіанець не постраждав? Ні, всі живі і всі вчора добре. Слухайте, 2 години, 300 дітей, волонтери. Ну, 100% відбувалася якась курйозна, смішна ситуація, яка вам точно запам'яталася. У Тані состоялася. У Тані хтось рогаткою не влюбив. Украли резинку. Украли резинку. Ми ж зарані правильно готовимо станції. Була натягнута резинка. І через 10 минут її вже не було. Це було інше плем'я, яке також вийшло на полювання. Там був циганський квест, можливо. Ми не знаємо. Ви знайшли її потім чи ні? Ні, ми нову натягнули. А, ви нову зробили. Тобто у вас була на всяку проблему? У нас такий моточок хорошенький був. Так, ну і відразу ж ви від'їжджали потім з цього табору. Що було ввечері? Ну, зазвичай, напевно, дискотека. Ввечері ми приготували дискотеку. З нами були наші запорозькі артисти та півіця Віта, Данил Соловьев, и впервые с нами поехала Анна Акишина, это певица театра имени Магара. Плюс мы подготовили новые анимации, у нас был танцевальный баттл, а мальчики против девочек, ну и современные хиты. Да. Ну, слухайте, я так підозрюю, що ви так добре повеселились і зарядили дітей позитивом. Ще, до речі, майстер-класи у вас були, окрім того, який показував Влад, ще якісь були, правильно? Розкажіть про це. Для мальчиків це були роучі, як вже ми знаємо, що це таке, да. Віночки для дівчинок, так як це було приурочено к Івана Купала. І для зовсім маленьких діток це був аквагрим на їх літиках. І було найцікавіше, що вони зробили майстер-клас, а вже на дискотеку прийшли кожен в своєму образі. І у нас така була група індійців, плюс таких мавок, які зажигали, танцювали разом з нами. Обирали найкращого, ну, чий образ був крутішим? Ні? Ну, такого нет. Такий король і королева вечора. Нет, ми вирішили, що такого робити не будемо, тому що, в принципі, всі красиві, всі цікаві. Слухайте, я зарядилась позитивом і теж захотіла відчути себе у ролі індіанця. І думаю, що ви також. І попереду ще ціле літо ви можете давати волю своїй фантазії і розважатися, як там вам душа забажає. Дякуємо вам, що завітали до нас сьогодні ранку, прокидалися разом з нами такі нарядні і красиві. І сподіваюся, що ви дали заряд бадьорості усім нашим телеглядачам. Так, ну а далі вже у ранку з ТВ5 іменинник з'являється, та ще який. Том Хенкс. Про його життя, перші кроки у кіно зараз можете дізнатися з наступного сюжету. Американський актор і продюсер, який починав у комедіях для сімейного перегляду, але отримав загальне визнання як серйозний драматичний актор. Томас Джефрі Хенкс народився 9 липня 1956 року в Конкорді, штат Каліфорнія. Далекий нащадок самого Авраама Лінкольна. Батьки розлучилися, коли хлопчикові було 5 років, і його виховував батько-кухар. Сім'я не зупинялася довго на одному місці. Том рано виявив цікавість до акторства, грав на шкільній сцені, потім вивчав акторське мистецтво в Каліфорнійському університеті, але надав перевагу практиці в невеликій драматичній групі. Потім переїздив з місця на місце, грав шекспірівські ролі в різних театрах і нарешті отримав пропозицію знятися в телесеріалі «Нерозлучні друзі» з 1980 по 82 рік, де його помітили і запросили у велике кіно. Це був «Сплеск», фільм 84-го, де йому довелося закохатися в русалку, що заплила в бухту великого міста. Мама завжди говорила, що життя як коробка шоколадних конфет. Ніколи не знаєш, що внутрі.
Коли на екрани вийшов Форест Гамп, Генкс став справді тріумфатором. У класичній ролі аутиста, що проживає разом зі всією країною майже всю другу половину ХХ століття та зустрічається з безлічю харизматичних осіб, Том Генкс перетворився разом зі своїм персонажем на справжнього національного героя. Отримавши за цю роботу Оскар, Генкс став другим після Спенсера Трейсі актором, кому вручили цю нагороду двічі поспіль. The Oscar goes to Tom Hanks and Forrest Gump. Thank you. Більше Оскарів Генксу не давали, відзначаючи його талант безлічу громадських нагород. Далі був «Аполлон-13» – історія невдалого польоту на місяць, в якому маса людей проявила чудеса героїзму. Вперше надягаючи спеціальний антигравітаційний скафандр, Том Генкс сказав: «Мрія збулась, хлопці». А знаменита фраза «Х'юстон, у нас проблеми» пішла в народ. У 96-му Том Генкс дебютував у кіно як режисер, знявши в підкреслено-документальній манері історію молодіжного ансамблю, що розпався після свого першого хіта. «Те, що ти робиш», не став великим одкровенням, хоча і заслужив доброзичливу оцінку з боку критики. Стрічка 98-го року «Врятувати рядового Райана» в черговий раз підкреслила популярність Генкса як драматичного актора. У 1999-му актор зіграв охоронця у в'язниці для смертників у фільмі «Зелена миля» за мотив одноіменного роману Стівена Кінга. У 2000 році Том знявся у фільмі режисера Роберта Земекіса «Вигнанець». Там він зіграв інспектора служби доставки, який після авіакатастрофи потрапляє на безлюдний острів. Починаючи з 2000 року, Том Генкс знявся у таких популярних фільмах, як «Спіймай мене, якщо зможеш», «Термінал», «Полярний експрес», «Код да Вінчі», «Янголи і демони», «Саллі», «Інферно» та багато інших, не полишаючи своєї акторської діяльності і до сьогодні. Це мій літак. Так, твій. Просто, щоб ти знала, я зробив усе, що міг. Ну, звісно ж, ти всіх врятував. Вас називають героєм. Але я не почуваюся героєм. Незважаючи на свою величезну популярність у Штатах, Генкс не страждає зоряною хворобою і веде досить скромний спосіб життя, вважаючись в Голлівуді ідеальним чоловіком і батьком. Його ім'я практично не потрапляє на сторінки жовтої преси. Він одружений з акторкою Рітою Вілсон і виховує з нею двох дітей – Честера і Трумена. Також у Тома Генкса є донька і син від першого шлюбу. Його син Колін захопився і вибрав професію батька, продовжуючи акторську династію. Навіть не можна уявити, що це за постать Том Генкс, що він уособлює собою і являє для Голлівуду і для світу кінематографу. Бажаємо, звичайно ж, розвитку надалі і натхнення. Якщо нас почує колись-небудь Том Генкс, то обов'язково потім перекладіть йому це. І ми продовжуємо наш ранковий ефір. Зараз будемо розповідати про курйози, які трапляються у світі кіно. Дійсно, такі бувають. І от коли ви хочете подивитися трейлер фільму інтригуючого, чекаєте, доки він вийде на екран і з'явиться до загального перегляду. І тут уявіть собі, як ви можете здивуватися, коли замість трейлеру на екранах з'являється справжнісінька повна версія фільму. Це насправді чи то помилка, чи то такий маркетинговий хід, досі не зрозуміло. Ну це, я гадаю, просто якийсь ляп, прям величезний. Замість того, щоб викласти так трейлер стрічки Killer Kali, компанія Sony просто злила фільм у мережу. І 6 годин він був там, і за ці 6 годин його подивилося, скільки там, ну, багато тисяч людей, звичайно, що цю кінострічку побачило. Люди всі здивувалися, як це можна зробити. Хтось сприйняв це за трейлер і жартома писав: «Невже стрічка буде йти 20 годин?» Дійсно, на момент написання стрічку подивилися більше 1500 людей. Уявіть собі, скільки людей її скачало на свій комп'ютер і, можливо, потім ще раз залють її до Ютубу. Про те, що це трейлер, свідчить назва ролика Official Red Band Trailer. І представники Sony поки що не дають коментарів та пояснень щодо даного інциденту. Не зрозуміло, що це насправді було взагалі. Так, а сюжет цієї стрічки досить простий. Мова йде про кілера у відставці, який повертається в справу, щоб допомогти своїй бабусі.
Так, тобто, чим займається бабуся? Ну, так і цікавий сюжет. Варіант А, так, консервує, він їй буде допомагати. Варіант Б, вбиває людей. Так, варіант В, сидить на лавці і коментує, хто там де пройшов. Їй саме для цього, мабуть, для останнього варіанту так. Потрібна поміч цього кілера. Я дуже б хотіла подивитися, і шкода, що я не встигла на цей шестигодинний марафон перегляду злитих фільмів до Ютубу. Так, далі у ранку бадьора рубрика, дуже проста і корисна для вашого здоров'я. Давайте, гайда робити зарядку. Як сісти на шпагат? Для когось шпагат не більше, ніж гарна розтяжка, здорові зв'язки, вправи з йоги, але для багатьох дівчат шпагат – це мрія, тому зараз ми дізнаємось, як її можна досягнути. Перед тренуванням треба обов'язково розігрітися, тому пострибайте на скакальці або побігайте. Стрибайте на скакальці близько 2-3 хвилин. Можна ще завести руки за спину та потягти їх. Тепер, коли ви добре розігрілися, переходьте до розтягування. Вихідні положення – ноги ширше за плечі. Зробіть вдих, підіймаючи руки догори. На видиху опускайтеся за руками донизу. Затримайтесь внизу на 10 секунд. Розслабляйте шию та спину. Не забувайте про рівномірне дихання. Знову потягніться за руками догори та зробіть вдих. На видиху відводьте долоні за п'ятки та втримуйте таке положення. На вдиху підіймайте руки догори, на видиху тягніться до правої ноги. Затримайтесь на 5 секунд. Коліна залиште прямими та розслабте корпус. На вдиху підніміться догори, на видиху опустіться до правої ноги. Відведіть долоні за праву п'ятку. Зробіть знову вдих. Підніміться за руками, на видиху опустіться до правої ноги і обхопіть ногу під коліном. Залишайтеся у такій позиції на 5 секунд. Грудною клітиною тягніться максимально вперед. Розігніть коліна, а корпусом максимально тягніться до ноги. Розслабте корпус та витягніться догори. Зробіть випад на праву ногу. Тримайте коліно під прямим кутом. Задню ліву ногу тримайте максимально рівно. Руки через боки піднімайте догори та робіть вдих. На видиху корпус має максимально піти вперед вздовж ноги. Поверніться у вихідне положення. Руки через боки поставте на підлогу. Опустіть на підлогу лікті і затримайтесь у такому положенні на декілька хвилин. Повертайтеся у вихідне положення. Опустіть заднє коліно на підногу, передню частину ноги випряміть. Носок має бути натягнутим на себе. Зробіть вдих і підніміть руки через боки догори. На видоху опускайтеся вперед до ноги. Опустіть долоні на підлогу, видихайте і груддю намагайтеся торкнутися коліна. Лікті опустіть на підлогу. Таз опустіть на п'ятку. На вдиху прямими руками і спиною тягніться уперед. Видихніть і поставте лікті на підлогу. Обережно зробіть випад на ліву ногу, витягніть коліно лівої ноги. Вагу перенесіть на центр. Верхівкою тягніться донизу. Далі повільно підіймайтесь догори. Повторіть все те ж саме з іншою ногою. За умови щоденного виконання цих вправ ви дуже скоро здійсните свою мрію і сядете на шпагат. We'll be right back.
після таких вправ ви обов'язково заслуговуєте на подарунок, так? І подарунком це буде музичний кліп, який зовсім скоро з'явиться на ваших телеекранах. І ще у доданок до нього гороскопи, і ми подивимося, що вам сьогодні зичуть зірки. Каже вона нікому секрети. Ні, я була не одна, літала там, де ти. Розгублена, загублена в тих очах, в твоїх очах. Схвильована, цілована тобою в знак своїх потекла. Чого це ми Тома Хенкса з днем народженням привітали, а вас, якщо вас день народження не привітали? Обов'язково мрійте, нехай ваші мрії збуваються. І, звичайно ж, той подарунок, який ви хочете отримати від життя, ви неодмінно отримали. Ну, а звісно, ми вітаємо у нашій програмі не тільки звичайних наших телеглядачів, а ще і зірок всесвітніх, які заслужили навіть на те, щоб ми про них зробили сюжет і розповіли вам ще більше про цих зірок. Наша іменинниця, про яку ми зараз будемо розповідати, можливо, кумир для багатьох брутальних дівчат, адже вона така справжня рокерша, брутальна і красива. Звати її Кортні Лав. І так, і саме про неї ми зараз подивимось сюжет і, звичайно ж, подивимось на її творчий шлях. Кортні Лав.
Справжнє ім'я співачки – Кортні Мішель Харрісон. Народилася 9 липня 1964 року в родині Лінсі Керол і Хенка Харрісона у Сан-Франциско. Незважаючи на те, що її батьки були послідовниками руху хіппі, що культивує ідею світу, свободи і радості, дитинство Кортні було далеко не безхмарним. Мати постійно змінювала чоловіків, і її набентежило питання, як гідно виростити і виховати доньку. Кортні була уособленням всіх стереотипів, що вкладаються в поняття «важкий підліток». Їй постійно доводилося мати справу з поліцією, а одного разу дівчина навіть потрапила в колонію для неповнолітніх за крадіжку. Замість того, щоб вчитися у школі і освоювати професію в коледжі, як це роблять більшість американських підлітків, Кортні подорожувала автостопом, їздила по світу, організовувала рок-концерти, а пізніше танцювала стриптиз в країнах Азії. Відносна популярність прийшла до Кортні Лав на початку 90-х, коли вона стала солісткою групи Hole, яку сама ж і організувала. Їх перший музичний альбом вийшов у 91-му році і розійшовся багатотисячним тиражем. З'явилися прихильники і типові атрибути життя відчайдушних рок-музикантів. Незабаром співачка познайомилася з відомим виконавцем Куртом Кобейном і дуже скоро вийшла за нього заміж. Їх шлюб проіснував кілька років, а стосунки подружжя не можна було назвати інакше, ніж вибуховими. Молоді люди бурхливо лаялися, пристрасно любили один одного і з перемінним успіхом разом боролися з наркотичною залежністю. Після народження дочки музикантам довелося в суді доводити, що вони здатні стати хорошими батьками. У квітні 94-го Курта Кобейна знайшли застреленим в їхньому будинку. Незважаючи на те, що поліція офіційно визнала факт самогубства, шанувальники музиканта розділилися на дві групи. Ті, хто говорив про самовіддану любов Кортні до чоловіка, і тих, хто звинувачував її в смерті кумира. Таблоїди вибухали скандальними статтями, а папараці переслідували Кортні всюди. Актрисою ж Кортні Лав стала задовго до знайомства з Кобейном і навіть раніше, ніж професійно зайнялася музикою. Свою першу роль другого плану вона виконала у фільмі «Сід і Ненсі». Потім глядачі мали нагоду побачити її на екранах у кінострічці «Прямо в пекло». Пізніше Кортні знялася в драмі «Баскія», що побачила світ у 96-му. Всього фільмографія Кортні Лав налічує більше десятка проєктів, серед яких драма «Народ проти Ларі Флінта», комедія з Джимом Керрі «Людина на місяці», мелодрама «Джулі Джонсон» і трилер «24 години». Крім того, вона не раз з'являлася в біографічних документальних фільмах і брала участь в незліченній кількості телевізійних шоу. Дівчата, якщо іноді літом буває прохолодний день, так погодьтеся, не завжди там плюс 30 десь на термометрі, не приймайтеся з цього приводу. Даша зараз розкаже, що треба вдягати обов'язково в цей день. Звісно, я буду розповідати вам про новий тренд, який вже захопив майже увесь світ, інтернет, інстаграм, так точно. Колготки на прохолодний день, саме так їх називає дизайнерка, бабуся якої родом з нашої з вами України. І це звичайнісінькі колготки, капронові, але вони дуже тоненькі. І в чому ж їх фішка, запитаєте ви в мене? В них є чудовий літній принт. Це кавунчики, ананасики і інші різні ягідки. У мене лише одне запитання в голові. Як кавун різні ягідки можуть зігрівати? Так, можливо, там щось Наталі Коен переплутала. Все дуже просто. Так, всі знають, що зараз в тренді дуже в моді принт на футболках, десь там на джинсовках якихось, фрукти, овочі. І не тільки. І тому вона вирішила усе це перенести ще й на колготки. Просто виглядає це, ніби знаходиться насправді на шкірі, ніби це такі малесенькі татуювання. Просто вони не виглядають як колготки, адже вони не блищать. І от подивися, вони зовсім не виглядають як капронові колготи. А здається, ніби це такий прит. Насправді той кавунчик виглядає, ніби у дівчини якісь язвочки на ногах, а не прит. Хто на ногах? Якісь ранки, знаєш. А, ранки. Якось не дуже привабливо. То не ранки, там трішки целюліту було. Поруч з кавуном. До речі, дівчата, ви знаєте, що цей лайфхак світових зірок, коли вони виходять на сцену, в них такі гладенькі ніжки. Не тому, що в них немає целюліту, а тому, що вони надягають декілька колгот одночасно. Можливо, саме тому Наталі Коен вирішила зробити ось такі колготки, щоб навіть у літній день можна було щось приховати. Так, а якщо ви хочете кожного дня виглядати дуже круто, то дивіться наступну нашу рубрику обов'язково, вона вам припаде до смаку.
Всім привіт! Мене звати Даша Кардіт. Я візажист. Сьогодні в мене в студії для рубрики «Перевтілення» будемо робити образ, який складатиметься з двох частин. Прийшов час подбати і про волосся. Смокі айс у стилі гранж дуже популярний у 2018 році. Завдяки тому, що він не буде чорного або коричневого кольору, він підійде для будь-якого заходу, навіть там, де є дрес-код. Не забуваємо про ідеальну тональну основу. В нас вона вже готова. А якщо ви не знаєте, як правильно її зробити, дивіться попередні випуски рубрики «Перевтілення». Олівцем чорного кольору профарбовуємо нижнє повіку та виходимо на стрілку. Те ж саме повторюємо на верхньому повіці. Розтушовуємо пальцем або пензликом. Треба, щоб вийшов неохайний ефект. Тінями коричневого кольору профарбовуємо складку повіко та нижнє повіко, розтушовуючи кордони. Тінями сірого кольору додаємо глибини у міжвійну зону, а металізовані наносимо на середину повіка. Основним акцентом цього макіяжу мають бути вії, тому не шкодуйте туші, адже павучі лапки зараз у тренді. Оскільки в нас нарощені вії, ми фарбуємо тільки нижні. І далі переходимо до макіяжу брів. Брови підкреслюємо прозорим гелем. Коригуємо обличчя за допомогою скульптового коректора та хайлайтера. Якщо хочете бути у тренді, фарбуйте губи прозорим блиском або помаранчевими помадами. Цьому макіяж можна вважати завершеним, але не забувайте про волосся. Як зробити укладку для цього макіяжу, дивіться у наступному випуску рубрики «Перевтілення». Тобто вже не модно, так? Коли там намазано дуже сильно, прозорим треба мазати. Звісно, прозорим або помаранчевим, тоді ви точно будете в тренді. І взагалі дивіться рубрику «Перевтілення», і тоді ви будете знати про всі тренди і завжди будете красуночкою і підкорювати чоловічі погляди. Так, ну що, ми гадаємо, що сьогоднішня година проминула дуже-дуже непомітно. Хочеться трішечки довше, але все ж таки так на літній період часу, принаймні так, працюємо у такому форматі, і тому будемо чекати вже вас, звичайно ж, завтра. Сьогодні у нас
нагадаємо, завітали гості з волонтерської групи Angels. Так, розповіли нам про свій квест, який вони проводили для дітей. І зовсім скоро вони там відкрили нам, звичайно ж, інтригу і тайну. Вони сказали, що будуть його робити і в Запоріжжі. Молодці. Дійсно, і про все це ми будемо вам розказувати. І про більше дивіться нас завтра з 8 по 9. Прокидайтеся разом з нами. Ми будемо готувати для вас заряд позитиву. Звісно, гарні новини, ваші улюблені рубрики, щоб ранок був для вас максимально позитивним і добрим. Так, і сьогодні з вами прокидалися Дар'я Катуніна та Владислав Слободян. Ми зичимо вам доброго ранку, будьте завжди в гарному гуморі. І, звісно, посміхайтеся, адже літо, і я думаю, для цього максимально прекрасно підходить ваша посмішка. Знов малює ніч фарбами темними, думками таємними. До тебе лину я, немов течія. Знову обернусь пристрасним поглядом, лагідним спогадом. Тіню на стіні у твоїм сні. Без тебе я сумую, до тебе я прямую. Цей світ вже не існує, тільки кров моя пульсує. Серце биття, ніби тремтіння, вже нема вороття. Чуєш це стукотіння, тук-тук, тук-тук. Серце стук-стук, стук-стук. Серце биття, вже не спинити, тільки перечуття шаленої миті. Чуєш тук-тук, тук-тук. Серце стук-стук, стук-стук. Забери мене у сонце оманливий, і тільки там, де ми зі мною розчинись, на мить зупинись. Замалює ніч фарбами темними, думками таємними. Спокійно лину я, немов течія. Без тебе я сумую, до тебе я прямую. Цей світ вже не існує, тільки кров моя пульсує. Серце биття, ніби тремтіння, вже нема вороття. Чуєш це стукотіння, тук-тук.